ти, як тут високо, аж страшно ставати. Села, просто як з картинки. У мене враження, що я попала на зйомку якогось фільму. Враження, що ми в якомусь іграшковому поїзді їдемо. Подивіться на це чудо. Він схожий на якийсь Титанік. Йо-майо, я в космосі. Це просто якась інша планета. Круть. Сухими звідси ніхто не виходить. Привіт, наші хороші! Ви на каналі Узол і Манько, і це наш сімейний тревел-блог Камон. І ми вирішили зробити невеличку вилазку в Європу. Причому, коли вибирали, яку ж країну вам показати, хотіли, щоб вона була не попсова, щоб вона була недалеко від України і мега красива. І під ці всі критерії ідеально підійшла Австрія. Але ми приїхали не в попсовий Відень, який стоїть в усіх туристичних маршрутах, а в казкові альпійські містечка старого регіону Зальцбург. Ну, в принципі, он корова не дасть збрехати, альпійська мілка стоїть тут, де від картинки просто зносить дах, де від чистющого повітря зашкалюють ендорфіни, і де ти просто пускаєш слинку, бо не може бути природа настільки неймовірною. Ой, я вже хочу все тут подивитися, тому давайте швиденько готові. Камон, Австрія! У-ху! Почнемо досліджувати цей регіон з містечка Зальцбург. Це дуже доглянуте, чисте і зелене місто. Тут будинки, яким по 700 років, часто виглядають краще, ніж наші новобудови. Мені подобається, що будинки тут виглядають чисто. І знаєте чому? От подивіться, придивіться. Немає жодного кондиціонеру. І нам сказали, що кондиціонери тут просто заборонені. Тут народився і жив Моцарт. Тому тут є площа Моцарта, пам'ятник Моцарту, кафе Моцарт і взагалі Моцарт тут повсюди. Це місто без метушні. Тут хочеться розслабитись і валятись на березі річки. Це місто, де багато собачників, Каштани! і ще більше велосипедистів. Ну що, прониклись атмосферою міста? Тепер йдемо пробувати його найсмачніші місця. Зараз ми піднімаємось на один з головних символів Зальцбурга – це фортеця Хоєнзальцбург. Його фішка в тому, що це найбільша фортеця Європи, яку вдалося повністю зберегти. І підніматись треба буде, ось виходь сюди, прямо на фунікулері, отуди нагору, 120-метрову. Фунікулер коштує 3,20 у євро, а вхід у саму фортецю стартує від 10,30. Але ми конкретно за вхід і фунікулер не платили. Бо ми купили Зальцбург карт, це така туристична картка. Коротше, це такий лайфхак для вас. Якщо ви хочете зекономити гроші, то можна купити таку картку. Вона є на 24 години, на 48, на 72 години. У нас, до речі, от на 72. Така коштує 39 євро. Ну, здається, що, в принципі, достатньо дорого, але якщо порахувати, вона економить. Тому що сюди вже включені безкоштовні поїздки на транспорті, зокрема, от на фунікулері, а також безкоштовні входи в музеї. А ще вона дає знижки на різні концерти і заходи. Де її взяти? Її можна купити, в принципі, в різних інформаційних туристичних центрах, які на вулицях знаходяться. А ми ж взагалі на ресепшені нашого готелю купили. Вже майже 15 євро з цією карткою відбили. Піднятися до фортеці можна і пішки. Ми вирішили на фунікулері, бо думали, що звідси класний вид на місто. Але він так швидко їде, що ми нічого не встигли роздивитись. Уся надія на панораму з фортеці. І ще один важливий момент. В Австрії у транспорт і різні заклади у звичайних масках не пускають. Потрібно лише FFP2 без клапана. А ще на вході просять вакцинацію або тест показати. Отакі правила. Ось ми піднялись, фортеця Хоєнзальцбург. Ну, вона реально дуже класно збереглася. Я почитав, виявляється, що її толком і в облогу ні разу не брали, того вона і збереглась. Але найбільше мені подобається, що тут просто бомбезний, класнючий вид на місто, на Зальцбург. Як на мене, звідси якраз найкраще оглядоване місто.
А тепер про саму фортецю. Їй майже 1000 років, і це одна із найбільших середньовічних фортець Європи. Шкода, жужиком показати не можу, літати тут заборонено. Фортецю ми зняли із сусідніх гір. Виглядає все одно епічно, скажіть? Знаєте, от ми зайшли всередину і видно, що це не просто фортеця. Відчуття, що ми потрапили в якесь середньовічне місто. Враження, що тут до сих пір живуть. І, до речі, тут реально живуть, виявляється, ось в цій будівлі, ух ти, є 6 квартир, де до сих пір живуть люди. Одна з квартир директора фортеці. Він, виявляється, орендує її, доки працює тут. Територія фортеці гігантська, як 4 стадіони. Тут і ресторанчики є, і навіть кілька музеїв. До речі, пам'ятаєте, я говорив, що вхід у фортецю стартує від 10:30. Так от, якщо ви хочете ще й у музеї зайти, такий квиток коштує вже 13:30. Як не крути, головна фішка фортеці – це огляд на 360 з різних боків, можна на місто подивитися. І ось гляньте сюди. Виявляється, що так в центрі міста, грубо кажучи, є просто зелена галявинка. І тут вирощують траву, яку косять, і годують нею скот. Отак от просто. Це територія монастиря. І що цікаво, знаєте, чий ото будинок посередині? Там живе і працює психотерапевт. І приймає. А колись, кажуть, в середньовіччя там жив кат. Від фортеці йдуть живописні трекінгові стежки на сусідні гори, прямо через невеличкі середньовічні замки. Приватні, в них люди живуть. Тому пошукаємо ще й красиві оглядові на місто. З цим у Зальцбурга проблем немає, бо стоїть на пагорбах. Із камерних і малолюдних місць рекомендую пагорб Ріхтерхое. Тут дуже душевно. Неймовірно красиве і дуже спокійне місце. А цікаво ще, що за цими горами вже Німеччина. А мені зайшла панорама із сусідньої гори Мьонхсберг. Подивіться, який тут класний вид на старе місто і на саму фортецю класний ракурс. Ми хочемо спробувати на цій горі один традиційний зальцбурзький десерт, який називається нокель. І спробуємо ми його у цьому панорамному ресторані, який називається М32. Він знаходиться просто в будівлі музею сучасного мистецтва. Взагалі, нокель можна знайти в багатьох кафе Зальцбурга, але ми вибрали М32 через цю панораму на місто. Ну і інтер'єр тут приємний. It's нокель? Yes. Подивіться на це чудо. Він схожий більше на якийсь Титанік. Я, чесно кажучи, знала, що він великий, але не настільки. Тому його зазвичай замовляють на 3-4 людей. Нокель – це запечене, ніжне, повітряне ванільне суфле у формі пагорбів – зальцбурзьких, яке подають з вершками та варенням. Не знаю, як він на смак, але цей десерт мене вже дуже повеселив. Дивіться, яка велика ложка для того, щоб накинути цей нокель. О, гарячий, до речі. Ух ти! Гарячий. Ух ти! Його вже треба втримати на цій ложці. Пум! Ну, виглядає прикольно. Спробуємо. Що? Дуже дивно. Основний інгредієнт цього десерту – яйця, тому і на смак віддає трохи сирими яйцями. Слухайте, я не знаю, в чому фішка цього десерту, але він мені спочатку дуже не сподобався, а зараз я їм і розумію, слухайте, нічого такий. Один раз точно варто скуштувати. Тут в М32 нокель коштує аж 25 євро, але вдвох ми його не подужали. Мені подобається, що в Австрії практично всюди можна розплатитись карткою. Для нас це мега важливо, бо практично не користуємось готівкою. А за кордоном це вдвічі зручніше, тому що перед поїздкою не потрібно бігати по обмінкам, щоб купити валюту. З карткою можна розплатитись практично в будь-якій країні, хоч в доларах, хоч в євро, хоч в рупіях. А з кредитною карткою 2 кешбеки від Raiffeisen і MasterCard можна ще й заробляти. Так, 2 кешбеки одночасно. За покупки і за поповнення картки. Ось ми розрахувались у ресторані, і 1% повернувся на картку. Причому відсоток нараховується навіть якщо платиш кредитними грошима. До речі, кредитний ліміт на карті можна підняти аж до 250 тисяч гривень, а повернути гроші без відсотків можна до 57 днів. Причому випуск і обслуговування карти абсолютно безкоштовні, а замовити її можна легко і швидко на сайті банку. Посилання залишили в описі під відео.
Знаєте, якщо дуже довго ходити по найпопсовішим місцям Зальцбурга, то може здатися, що він повністю занурений у спогади про середньовіччя і про Моцарта. Ну, насправді це не зовсім так, і тому ми приїхали до Зальцбурзького аеропорту. Він, до речі, теж імені Моцарта, бо тут поруч знаходиться величезний, бомбезний виставковий павільйон «Ангар-7». І це якраз місце про сучасну техніку і спорт. Будівля і так виглядає футуристично, так, зовні, але всередині там знаходиться колекція найшвидших спортивних машин. І ще вхід туди безкоштовний, Оль. Угу. Тому погнали. Бо це взагалі рідкість для Австрії. Безкоштовний вхід. Ух ти, йо-моє, я в космосі. Це просто якась інша планета, космічна станція і машини майбутнього, минулого та усіх часів. Круть! Спортивні літаки, вертольоти, боліди Формули-1 – усі апарати в робочому стані. Хоч зараз на трек чи на злітну смугу. До речі, від захвату у мене аж глюкнув мікрофон, тому далі доведеться себе титрувати. І так, по рекламним надписам на техніці одразу можна здогадатись, що музей «Ангар-7» створив Red Bull, бо компанія місцева, австрійська. Тут експозиція міняється що 2 тижні, тому що уся техніка на ходу. Вона там знімається у фільмах, у телепередачах. А зараз бачите той білий літак на вулиці? Знаєте, чий він? Це літак найбагатшої людини Австрії. Забув, як звати. Дітриха Матіша. Це власник компанії, яка робить енергетики. Але повернемось до дійсно цікавих апаратів. Ось цей літак буквально нещодавно поставив світовий рекорд, тому що він в Туреччині пролетів одразу 2 автомобільних тунелі, причому на висоті 1 метр всього від асфальту, на швидкості 245 км за годину. Я до сих пір не розумію, як це можливо. Причому пілот Даріо Коста сказав, що найскладніше в цьому польоті було те, що вихід із тунелю тільки один. Тут висять реактивні крила, на яких у 2003-му екстремал перелетів Ла-Манш. Боліди Формули-1, які ще пару років тому рвали чемпіонати. Але от чого я точно не очікував побачити в музеї, так це ресторанів. Ще й яких? Ми зараз піднімаємось по злітній смузі. Знаєте куди? Ні за що не здогадаєтесь. Прямо на даху, от там, є бар 360. Клас! Високо! Я трошки в шоці, тому що придумати такі божевільні ідеї австрійці можуть. Бар працює лише увечері. Тоді під скляною підлогою вмикають неонове освітлення і під ногами з'являється зоряне небо з видом на літаки. Ми приїхали сюди вдень, тому просто уявляйте. Ой, а тут трошки тріснуло. Я тільки побачила, що тут прозора підлога. Ну так. Та нічого страшного, дивись, я стою. Нічого. Ну а це взагалі відпад. Знаєте, що це за коробка? Тут схований надувний трап від Боїнга. Виявляється, що ця скляна платформа вміщує лише 40 людей. Ну і в разі якихось там нештатних ситуацій, щоб людей можна було швидко евакуювати, беруть, відкривають, надувають цей надувний трап, і люди такі і з'їжджають вниз. Реально круто. Якщо у вас буде можливість заскочити сюди, дуже раджу. Бо це якраз те, чого від Зальцбурга ну ніяк не очікуєш. Єдиний мінус – до кабін і близько не пускають. Але можна отак от підійти, сісти і типу, дивись, який я крутий. Я біля боліда сижу. Сфоткаєш мене, до речі. А ми повернулись в Зальцбург, щоб перекусити. Друзі, поїсти в Австрії, в Зальцбургу, в ресторані відверто дорого. Ну, треба там мінімум 20 євро, щоб так, перекусити, я б сказала. Тому ми хочемо вам показати один особливий фастфуд. Нам його порадили місцеві, сказали, що ми мусимо спробувати цей хот-дог. Треба зайти на Getreide Gasse 33 в таку арочку. Ух ти! Дивись, тут черга навіть. Місцеві нам сказали, що це найпопулярніший фастфуд у місті. Відкрився він ще у 1950 році. Мене трішки дивує, що місцевий фастфуд називається Balkan Grill, чесно кажучи. Ну, спробуємо. Кажуть, що це місцевий. Хот-дог тут коштує 4,30. Як для Австрії, недорого.
Тут жіночка говорить, що вони такі популярні, тому що вони відкрились в 1950 році, і з тих пір рецепт в них не мінявся. Тобто хліб такий самий, сосиски такі самі, дуже якісне м'ясо використовують і всі інгредієнти, тому їх дуже сильно люблять. Данкешон! Данке! Дем їсти. Ну, дивлюся на цей хот-дог, ну нічого такого особливого, він невеличкий, 2 сосиски, окей. Але запах просто фантастичний. Я не знаю, що вони туди додають, але такий пряний запах. Мене аж слюня вже виділяється, говорити не можу. Зупинись. Я ж маю розкадрувати в руці. Так завжди. Чекай. Макс не дає мені на зйомках їсти. От такі вони зйомки у нас, так. А тепер робимо паузу, я розкадрую. Засмажена хрумка булочка, 2 сосиски, маринована цибулька із зеленню та спеціями та гірчиця. Ніби все просто. Оля, жги. Ура, я можу з'їсти. Що за еротична реклама? Це божественно. Такий хрумкий хліб, сосиска чимось посипають, якимись спеціями, тому що вона дуже пряна. Багато цибульки. Ніби нічого складного, але реально смачно. Щоб ви орієнтувались по ресторанним цінам у Зальцбурзі, супчики в середньому коштують 3-5 євро, шніцель з гарніром – 14-20, пиво – 4-5, а десерт-захар – 5-6 євро. Бюджетніше можна харчуватись в супермаркеті Шпар чи у фастфудах якось Нордсі. І тут їжу можна знайти на будь-який гаманець. У мене Зальцбург викликає відчуття міста здорової людини. Тобто міста, яке зроблено якраз для життя, зручне і продумане. Ну, звісно, я думаю, що далеко не все тут так райдужно, як здається з першого погляду, але навіть мій друг айтішник збирається тут пожити пару місяців. Прикольно, коли твоя робота не прив'язана до конкретного місця, а зарплата прив'язана до долара. Тоді можна і подорожувати, скільки заманеться, і жити, де захочеш. До речі, а для тих, хто хоче в IT, але ще сумнівається, компанія GoIT запускає безкоштовний онлайн-марафон. На цілий тиждень ваш телеграм перетвориться на навчальний онлайн-кабінет з віртуальними посібниками і справжніми домашками. А головне, з повною підтримкою кожного учасника від менторів та викладачів. На марафоні вас навчать основам розробки сайтів, складати резюме так, щоб воно потрапляло HR-никам і роботодавцям в саме серденько. Розкажуть про нові методи збільшення особистої ефективності, а також поділяться бонусом – безкоштовним доступом до додатку з вивчення англійських слів. Бо чим краще ви знаєте мови, тим більші ваші можливості. Тому, якщо хочете спробувати змінити своє життя, реєструйтесь на безкоштовний онлайн-марафон з розробки сайтів від компанії GoIT. Посилання шукайте в описі під відео. А ми їдемо дивитись околиці Зальцбурга. Ми приїхали в палац Хельбрун. Це така літня резиденція єпископів. Вони приїжджали сюди на відпочинок і на полювання. Стоїть він не в центрі, а більше на околиці, але є класна новина. З центру сюди можна доїхати 25-м автобусом. Причому із Зальцбург-карт проїзд безкоштовний, як і сам вхід в палац. Якщо що, без Зальцбург-карт вхід коштує 13,5 євро. Палацу Хельбрун більше 400 років, але виглядає він як нова копійка. Всередині, до речі, інтерактивна виставка. Тут можна і красивенний інтер'єр палацу роздивитись, і єдинорога побачити. Але найголовніше тут це не сам палац, а величезний парк в 60 гектарів, уявіть. І територія з фонтанами. До речі, їм вже по 400 років, і вони до сих пір працюють. Найголовніше знаходиться ось там. Зараз подивимося. З виду це звичайний стіл зі стільцями, але в ньому криється секрет. Фонтани на території Хельбруна називають жартівливими. Придумав їх князь-архієпископ Маркус Сітікус, щоб розігрувати своїх гостей. Він чекав, поки ті за столом захмеліють, давав знак працівнику, і той вмикав воду. Ну і ясна справа, лише стілець князя лишався сухим. Ти знаєш, я б не хотів би бути в гостях у цього Маркуса.
Коротше кажучи, Маркус Сітікус був ще тим жартівником, і він любив поприкалуватись над людьми. І от коли до нього приходили гості, він подавав сигнал своєму помічнику, і у нього тут по всій території розкидані такі приховані фонтани. І значить, коли він давав цей сигнал, людей починало з усіх боків поливати водою. І тільки сам Маркус, звісно ж, знав місця, де можна стати, і щоб залишитись таким сухеньким і просто посміятись над мокрими гостями. А такий от приколіст він був. А тепер роль Маркуса виконують екскурсоводи. Ай, блін, йо-моє! Фонтани! Фонтани, ну-ну. Блін, та що ж таке? Нічого не чулось, коротше. Все одно трішки мокро. Ой, камера мокра. Ага. Я подалі вже. Та йо-моє! Та йо-моє! Так все мокро. Слухайте, я навіть вже не помічаю цих фонтанів. Є якісь очевидні місця, ну де прям видно, що є, як вони, ці краники такі маленькі. Але тут звідки вони тут поливали, я не розумію. Та ось, дивись, тупо з землі прям. Де? Ось, ось. Боже, як вони замасковані, я їх Капець. дійсно не побачила. Як сказав Макс, треба дивитися за працівниками, які беруть ключик, відкривають краники і вмикають ці фонтани. На території палацу не лише жартівливі фонтани. Ось красивенний фонтан з левами, крихітний фонтанчик з кумедним оленем чи сховані у гроті химерний та магічний фонтани. Слухайте, ну просто якесь фантастично красиве місце. Ці фонтани з чудернацькими всякими фігурками дуже круто виглядають. І ще шум фонтанів так заспокоює і розслабляє. Дуже круто. А ще на території є майже непомітні, сховані в кущах міні-театри. Слухайте, народ, я просто в шоці. Подивіться, який тут величезний дерев'яний театр. Причому він 1750 року. І тут стільки деталей, стільки персонажей. Кожен рухається, в кожного своя якась траєкторія. Просто, знаєте, це як великий такий ляльковий будинок. Якщо б у мене в дитинстві такий ляльковий будинок був, я би просто зійшла з розуму. Дуже круто. А ще, до речі, музика, яка звучала, це не просто там запис якийсь, це водяний орган. Уявляєте? Тут все, до речі, проводиться в дію водою, яка ось тут протікає. Ой, хто там? І так, до кінця екскурсії ми були майже повністю мокрі. Якщо ви прийдете сюди, будьте готові, що сухими звідси ніхто не виходить. З Хельбруна ми їдемо у найближче до Зальцбурга Альпи. Ми вже говорили, що в Австрію ми спеціально приїхали заради соковитої природи. І от ми вже трошки підсохли і приїхали в Східні Альпи. Ось це вже Східні Альпи. Гора називається Унтерсберг. Ми зараз на висоті 460 метрів і піднімемось на 1800. Буквально 15 хвилин ми їхали з того мокрого палацу. Можна з Зальцбурга сюди доїхати 25-м автобусом всього півгодини. А там дуже красива, неймовірна панорама на околиці. А ще є легенда, що там на горі сховані скарби, і їх охороняють тролі. Але наш скарб – це природа і краса. Тому йдемо на фунікулер і піднімаємось нагору. Це не фунікулер, це канатна дорога. На канатну дорогу, окей. Із приємних бонусів тут теж діє Зальцбург-карт. Тому замість 26,5 євро ми їдемо безкоштовно. І карта, до речі, нам окупилась за день. Слухай, ми прямо перед скелею стоїмо, як стіна велетенська. Так, піднімаємось канаткою нагору. Підніматися нам всього 15 хвилин. Канатка тут дуже швидка. Хоча цього року їй стукнуло 60. Зрозуміло, що кабінки з того часу замінили, але сам факт, що 60 років тому відбабахали такий підйомник, вражає. Дуже красиво, ми зараз піднімаємось на висоту більш ніж кілометр, а канатка, до речі, довжина канатки 3 кілометри. Причому настільки високо, що видно Німеччину. Оті гори – то вже Німеччина. Краєвиди з кабінки відкриваються просто фантастичні.
Але для людей, які бояться висоти, це 15 хвилин каторги. Під ногами сотні метрів провалля. Я на такому височенному підйомнику вперше, аж дух перехоплює. Слухайте, щось неймовірне, ми піднялися вище хмар, просто в тумані, в молодці. І так періодично видно оці скелі, які поруч, вони так з'являються, і ти наче в казці якійсь. Головне, щоб ми з цієї хмари виїхали, щоб хоч якийсь вид був на горі. Це капець якийсь. Тут просто зима. Ти подивись, ви піднялись на 1800. Я думав, що тут буде огляд неймовірний, а тут ніфігашеньки не видно. Макс, далеко не відходь, бо я тебе загублю. Клас, але як в фільмі якомусь. Я хотів побачити Австрію з висоти і Німеччину, ну якби отам вони десь є. Вітрюган тут такий і холодно, враження, що десь на 10 градусів нижче тут стало. Тому беріть із собою теплі речі і шапку, бо замерзаєш в секунду. Ти чуєш це? Повітря яке. Воно тупо смачне. Знімай маску і вдихай на повні груди, тому що от такого повітря я давно вже не відчував. Настільки чисте, настільки от наповнене киснем, хоча ми високо, ну клас. Хочеться просто дихати. Все. Макс, в тебе Що? почалась ейфорія, може це Киснева гірська хвороба. хвороба? З нами тут власниця канатки, як я зрозумів, вона сказала, що зазвичай тут погода сонячна і красиво, і все навколо видно. І сказала, що у неї є відео. Ми вам його покажемо. Коротше, витримали ми на цій горі хвилин 15. Відморозили пальці і вуха і поїхали вниз. А вам порада, якщо хочете таки побачити красиву панораму з Унтерсберга, вибирайте гарну погоду. Ми повернулися у Зальцбург і побачили, що люди тут ходять якось дивно вдягнені. Ми розпитали у людей, і виявляється, у Зальцбурга сьогодні День міста. Причому незвичний такий день міста, бо його відзначають аж 5 днів із середи по неділю. Нормально, люблять тут гуляти. У центрі зробили величезну ярмарку з дерев'яними ретро-атракціонами, пивом і музикантами. Я не знаю, хто танцює. Та просто нема тих штанів. Хотілося залипнути на цьому міні-октоберфесті, але на вечір я запланував одне особливе місце. Так, Оля, я тебе підвів під монастир. Серйозно, оце діючий монастир у найдревнішій частині Зальцбурга. І ми прийшли з тобою не в якусь там хот-дожечну, а в найстаріший ресторан Центральної Європи. Називається він Штіфтскеллер, щоб я язик не зламав, наче правильно прочитав. І пишуть ще в інтернеті, що це місце не просто поїсти, а сюди приходять на вечерю, на трапезу таку, під концерт класичної музики. Ну, і я думаю, що ви вже здогадались, кого тут грають. Так? Мо? На М починається. На мо починається, на царта закінчується. Правильно, Моцарта. От. І я сюди якраз прийшов чисто заради музики. Ну і трошки поїсти. Поїсти. Я голодна. Погнали. На вході у нас перевірили вакцинацію і запросили пройти у зал. Слухайте, тут все так помпезно, серйозно виглядає.
всі красиво вдягнені. Я навіть незручно себе почуваю, що я в такій звичайній сорочці в клеточку. Треба було фрак одягнути, не знаю, хоча б Моцарта там набити собі тату. Але я розумію, що сьогодні буде досить серйозний вечір. Herzlich willkommen zum Mozart-Dinner-Konzert. Unsere wunderbare... Розказую суть всього, що відбувається. Вхідний квиток на такий концерт-вечерю коштує 69 євро. У нього входить закуска, традиційний суп, пюрешка з куркою, десерт Моцарт, як же ж без цього, і 3 частини по 15 хвилин виступу Моцарта і компанії з інтерактивними елементами. Non sarà Figaro il dice se for parlare signore Montino se for От так, щоб телефоном не користувалися. Дарма я посміявся, бо і сам попав під роздачу Моцарта. non che dai fat favore amoroso non che tornori Слухайте, я прям не очікував сьогодні такого прям. Я знав, що якби буде концерт, хвалили, що він класний, але що настільки, що от і інтерактивний такий, що мене навіть на сцену викличуть. Коротше, я реально кайфанув. Друзі, доброго ранку! Сьогодні ми поїдемо за місто, щоб подивитися альпійські красоти, але почати цей день хочемо так традиційно, як роблять це зальцбургці, за чашечкою класної кави в культовій кав'ярні, яка називається Томаселі. Цьому кафе 150 років, і це одна із найстаріших європейських кав'ярень. Протягом всіх цих років єдині власники – це сім'я Томаселлі. Дуже красиво. Інтер'єр простий і вишуканий водночас. Дерев'яні стільці, портрети на стінах, і колоритні місцеві, які приходять сюди випити кави і почитати газетку. Причому дивіться, як прикольно. Не дарма кажуть, що сюди місцеві приходять почитати газети. Дивіться, ось так газети висять, ти можеш собі взяти, почитати і повернути назад. Вперше таке бачу, чесно кажучи. Ми сіли на терасі на другому поверсі, тому що звідси якраз класний вид на Альтермаркт. Прикольно зверху дивитися, як зранку австрійці біжать, хто на роботу, хто просто прогулюється. А ще ми засікли живу статую, яка прийшла на роботу, і розсекретили, як же вона зависає в повітрі. Я розумію, чому місцеві люблять так цю кав'ярню. Тут дійсно дуже затишно і така якась атмосфера, ніби ти вдома. До речі, туристів тут взагалі не бачать. Одні австрійці, причому так прикольно, що вони в національному одязі, деякі приходять навіть на сніданок. Ми замовили тут традиційну фірмову каву і штрудель. Нарешті спробуємо справжній австрійський штрудель. Ух ти! Так багато начинки, просто подивіться. Це все яблука. І от тоненьке тісто. Штрудель класний. Дуже смачний.
Ціни, як для Австрії, тут середні. Кава і штрудель по 4,40. В євро, звісно. Звичайно, кава з важками, насправді. Але кажуть, що тут найсмачніша кава в Зальцбурзі. Просто після Києва дуже важко знайти таку ідеальну каву, тому що в нас набагато розвиненіша оця кавова культура. Нас просто балують кавою в Києві. Але тут фішка не в каві і навіть не в штруделі, а в цій атмосфері. Посидіти між місцевими, подивитися, що вони роблять зранку, які в них ритуали, як вони ходять там випити каву, почитати газету. В цьому кайф. І важливо, тут навіть Моцарт сидів в цій кафешці. Оля, тут Моцарт скрізь сидів. І ходив. А бонусом до всієї атмосфери ми побачили ось це чудо. Хто це? Слухайте, я вперше таке бачу, що в кафе просто прилетіла колібрі збирати нектар з квіток. Це просто... Як? Це, до речі, я перший раз побачила колібрі вживу. У мене шок. Але виявилось, що це не колібрі. Вони тут не водяться. Це метелик-бражник. А ми їдемо з міста і цілий день проведемо в мальовничих альпійських містечках. Сподіваємось, сьогодні нам більше пощастить з погодою, ніж вчора, і зможемо насолодитись живописною альпійською природою згори. Їхати нам із Зальцбурга 40 кілометрів. Друзі, ми ще не доїхали до тієї точки, яка нам потрібна. Зупинилися на такому панорамному майданчику. Дивіться, отам озеро, на якому ми будемо плавати на кораблику. Виглядає просто фантастично. Зараз ще ранок, туман, хмаринки тут прямо перед тобою. Дуже круто. І дорога така колоритна, мені вже подобається. Це альпійське озеро називається Wolfgangssee. Навколо нього стоїть кілька курортних містечок, де люблять відпочивати австрійці влітку. Така собі альтернатива морю. Ви дивіться, яка тут краса. Ми ще приїхали з самого раночку. Просто хмари зараз дуже низько. Дуже красиво виглядає. Взагалі, ми зараз в містечку Санкт-Гільген. Його називають містом Моцарта, хоча сам Моцарт тут ніколи і не був, і не жив. Тут народилася його мама, і потім жила його сестра. Ми проїхалися по ньому, і, чесно кажучи, в мене враження, що це іграшкове містечко, і тут ніхто не живе, тому що настільки красиві будиночки тут, настільки вони мальовничі. Мені враження, що це декорація, чесно. Я обожнюю такі маленькі колоритні містечка. Але зараз ми по ньому не будемо гуляти, ми йдемо на кораблик, щоб по озеру пройти до іншого, теж курортного, красивого містечка. Go! Ось наш кораблик, він, до речі, робить кілька зупинок на озері. Ми йдемо до містечка Санкт-Вольфганг. Боже, в мене проблема з німецькою мовою. Санкт-Вольфганг. Просто грубіше, я кажу, Санкт-Вольфганг. І до цього містечка нам квиток коштував 8,50, а взагалі повний маршрут на кораблику коштує 11,30. На кораблику є закрита палуба і відкрита. На закритій там тепло, на відкритій красиво. Ми вибрали красиво. Озеро величезне і прикольно, що воно прям між горами зі всіх боків красиво. Озеро на висоті 500 метрів над рівнем моря. Тут чистюсіньке повітря і лазурна водичка. Кажуть, що вона настільки чиста, що можна пити прямо з озера. Ми не ризикнули. Друзі, який все-таки красивий тут регіон. Просто ми йдемо, і маленькі містечка, села, такі всі, просто як з картинки. У мене враження, що я попала на зйомку якогось фільму, чесно. А зараз ми, до речі, будемо проходити причал. Там стоять кораблі 19 століття ще. Вони, до речі, теж курсують по озеру, можна на них взяти екскурсію. Ми попали на звичайний, такий більш комфортний кораблик, а можна і на них поплавати. Взагалі, поїздка на цьому кораблику – один із моїх найяскравіших спогадів з цієї подорожі. Оля Зорро.
Але кораблик не головна атракція на сьогодні. Так, друзяшки, ми зупинились в містечку Санкт-Вольфганг і будемо підніматись на гору Шафберг. По-моєму, правильно я сказав. Куча німецьких слів, як важко, я не розумію, я не можу вивчити. Підніматись нам треба аж туди, але ми підемо не пішки. А там знаходиться одна з найстаріших у світі зубчатих залізниць. І ми на тих старезних історичних вагонах піднімемось на гору. Зубчаста залізниця працює у Вольфганзі з 1893-го. Я читав, що тут їздили найстаріші у світі парові локомотиви із зубчастими колесами, аж кінця 19 століття. Але зараз вже курсують новенькі дизельні поїзди. Ціна на цей поїзд трошки кусається, 42 євро коштує туди-назад. Зате ми півгодини нагору піднімаємось і потім півгодини будемо спускатись. Так, ну що, ми погнали, знову всі в масках, FFP2. Тепер 6 кілометрів вгору. І от у мене таке враження, що ми в якомусь іграшковому поїзді їдемо. Прикольно, що тут є місце спеціально для собак. Спочатку ми їхали як звичайний собі потяг, поки не почався підйом. Щоб ви розуміли, ця зубчаста залізниця з найкрутішим підйомом у Австрії. Тому взимку вона не працює. Відкривають як виключення на Різдво, якщо дозволяє погода. Єдине, їдемо ми дуже повільно і з таким от теліпанням подьоргує нас трохи. Через те, що залізниця тут зубчата, але з іншого боку ти встигаєш абсолютно все розгледіти навколо, і там от з лівого боку волі видніше, а вид на озеро дуже красивий. Всю дорогу ловив себе на думці, що ми десь у Швейцарії. Ну скажіть, краєвиди не гірші. Так, ну що, ми приїхали майже на 1800. Дорога дуже живописна і дуже прикольна. Ми приїхали, там уже мілки пасуться, такі альпійські корівки, як з реклами. Логічно, щоб тут були вівці, бо Шофберг з німецької – це гора овець. Класно, що от ми тільки вийшли на зупинці, і тут уже крутезна оглядова на гори, причому там видно засніжені, сказали, що там сніги вічні стоять. От, але ми піднімаємось ще вище, щоб побачити усі озера навколишні і от цю альпійську красу. І сьогодні нам таки дуже пощастило з погодою. Так, ну що, ми піднялися. Ух ти, як тут високо, аж страшно вставати. Клас, тут от прям огляд на Альпи. З усіх боків лише гори, гори, гори. І як намальовано все. Озера такі блакитні, яскраві. Знаєш, хочеться от зараз просто сісти отут на травичку і завтикати на годинку. Просто дихати ось цим свіжим альпійським повітрям. Дуже красиво тут, повно ось цих гірських озер блакитних, гори прям такі рельєфні скрізь. І ще, от, якщо прислухатись, вже не чутно. Просто тут корови бігають, і вони дзеленчать в свої дзвони, і ти такий одразу розумієш, блін, та я в Альпах, і це круто. На горі є готель, де можна лишитись на ніч. Номери стартують від 68 євро. А ще можна перекусити у високогірному кафе. Ми замовили ось таку от холодну закуску. Справа в тому, що от в Альпах тут на горі немає пічок, і тому подають лише холодні закуски, снеки. Ось така страва, тут нарізка сирів, м'яса, якийсь там фарш, соуси. Я ще, правда, не спробував, думаю, дуже смачно. Солоні огірки і помідорчики коштувало 11,90. Ну так, ціни тут дійсно альпійські. От, чай, до речі, теж не дешевий, 3,20 він коштував. Але все одно дуже круто, тому що ти сидиш на вершині, навколо тебе тільки гори і якісь, не знаю, граки якісь літають. Ворони чи хто це, не знаю. Мамо, вони покушаються на твій обід, Макс. Знаєш, я заради такого навіть погодую їх. Знаєш, дуже епічно насправді виглядає, коли вони пролітають за твоєю спиною. Дивись, прилетів.
На, тримай. Ой, як обережно взяв. Все, ще? Макс, зараз, по-моєму, до тебе буде черга. Клас! Ну, люди проганяють їх, а я навпаки годую. Макс, тільки я нагадую, що ця тарілка коштує 11,90. Ти її хочеш згодувати всю птахам? Ну, у них нема грошей, хто їх нагодує? Бери. Не бійся. Мені Зальцбург дуже зайшов, тому що неймовірно красиве, тихе, спокійне, чисте місто і неймовірно компактне, тому що усі найкрасивіші, найцікавіші місця, куди варто поїхати, вони знаходяться ну прям от півгодинки від міста. І для мене показник, що я сюди із задоволенням би повернувся ще раз. Я би навіть тут пожила місяць-другий, знаєте, щоб відчути повністю цю атмосферу, розчинитися в ній і пожити в такому місці здорової людини. Я так і казав. Друзі, а ви не пошкодуйте, поставте лайк цьому відео, тому що всі оці ютубні ритуали допомагають нашому каналу рости і розвиватися. А для наших патроняток завжди залишаємо детальний маршрут наш. Посилання всі шукайте в описі під відео. Ну і любимо вас. Па-па! Ich liebe dich. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen!